Вот то падает? Да. Божечки, божечки. Мужики! К вам домой никто не приходил, вы на нашей земле сейчас, мы не у вас! Мужики, возвращайтесь домой! Пушечки, я вам скажу, націлені в сторону міста. Ему досталось, его чуть не убило. Камнем это по голове стукнуло, ударило. Тревожно, ну а что делать? Оставить это все, бросить мы не можем.
свист, шорох, таке дуже сильне, неприємне, і потім ще один вибух, і було дуже страшно. Это моя жена, да. Она шла с магазина. У нього були дуже великі плани відсвяткувати свій 12-річний день, але назавжди він залишиться 11-річним хлопчиком. Внук не пострадав, вийшло, що його кімната ціла. А от невістку поки не можуть знайти. У нього сьогодні день рождення. 34 роки. Якось будемо відстраювати, якось будемо. Ну, ми ж українці, ми можемо. Якщо ми були тут в окупації, і тут таке було страхіття, а ми городи садили. Ворота валяються.